Водій Андрій Кулик заправляє автомобіль диспаливом. Чоловік каже, вартість цього виду пального зросла у порівнянні з літом. Ну, наразі 58 гривень дизельне, тобто паливо, ну, без одної копійки. 3-4 гривні, так, подорожав. Коли багато їздиш, так, це значно, це, ну, так, відчуваєш. Молодший оператор заправної станції Микола розповідає, черг немає, пальне доставляють вчасно. Каже, які на нього ціни. Ціна однакова, що на бензин, що на дизель. 59,99. Все, гасло 32,49. Не буде дорожчати найближчим часом бензин та дизель. Може стати вищою ціна у найближчі 3 тижні на скраплений газ. Про це телефоном розповів директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн. Один із чинників, які впливають на подорожчання, є страйк польських перевізників на кордоні. 30% імпорту скрапленого газу в Україну йде саме автомобілями через польський кордон. По скрапленому газу ми бачимо, що от останні аукціони з продажу цього продукту українського виробництва, вони дозволяють спрогнозувати, що ціна на колонках може дорости до 34,5-35 гривень за 1 літр. Ціни на пальне на Хмельниччині зростали протягом липня до жовтня, говорить начальник відділу споживчого ринку обласного департаменту економічного розвитку Олег Гарник. За його словами, минулого місяця їх ріст призупинився. На початок цього зростає ціна на скраплений газ. З 1 липня у нас підвищились ставки ПДВ з 7 на 20%, тобто повернулися на попередній рівень, а також підвищилися акцизи на пальне. І ці чинники спричинили підвищення цін на пальне. Ціна бензину – літр 57,99, а 95 євро. А було десь раніше яка ціна? Десь 54, десь може місяць 52 назад. Завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби в області Олена Сологуб-Лисенко розповідає, у листопаді на Хмельниччині в порівнянні із червнем цього року в середньому ціна на бензин зросла на 10 гривень, диспаливо подорожчало на 11, газ для автомобілів на 7,5 гривень. Середня вартість по області складає бензину марки 95-го, в середньому 54,38, але максимальна ціна його сягає 59 гривень. Паливо дизельне 54-59 гривень і максимальна ціна 59 гривень. Газ скраплений коливається від 24 гривень до 32 гривень за літр. Олег Гарник також каже, страйк на кордоні не вплине на подорожчання бензину і дизелю. Пальне в Україну постачалось здебільшого залізничним шляхом. Тобто автомобільним транспортом дизель та бензин – це десь було 16-18% від загального обсягу. З газом – там інша ситуація. Сергій Куюн розповів, що на вартість пального не вплинуть можливі блекаути. З одного боку є попит з боку генераторів, але з іншого боку блекаути вони призводять до того, що зменшується споживання транспортом, промисловістю там і так далі. Тобто воно одне інше врівноважує. За словами Сергія Куюна, через місяць ринок знайде альтернативу щодо каналів постачання газу, зокрема через залізницю. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.